Протягом минулої доби російсько-окупаційний контингент продовжує обстріл наших позицій із забороненими мінськими домовленостями озброєння. По Широкиному окупанти вели вогонь із 152-мм та 122-мм артилерії. Там же наші позиції обстріляв і танк. Під вогонь артилерії та мінометів потрапило і Гнутове. Також на Маріупольському напрямку з мінометів окупанти обстрілювали Красногорівку, Бердянське, Водяне, Новотроїцьке з гранатометів Мар'їнку. На Луганському напрямку 122-мм артилерії Троїцьке з мінометів на Олександрівку, Золоте, Оріхове, Малинове, Новозванівку та Кримське. З озброєння БМП та стрілецької зброї станицю Луганську. На Донецькому напрямку по наших позиціях в районі Авдіївки вогонь вів танк, також БМП. А з гранатометів та стрілецької зброї окупанти обстріляли Піски. Загалом за вказаний період відбулося 40 обстрілів.